обговорювали тему гімнастичні товариства Сокіл. Жидачеві, поляки побудували собі будинок як осередок спорту, культури. І цей будинок мав такий вигляд. Прошу подивитися дату на горі. 1908 рік той будинок був побудований. Яка на тих територіях була держава? Островорщина. Пані Леонора. Пані Леонора, яка на тих територіях була держава? Австро-Угорщина. Про що це говорить? Це говорить про те, що коли була Австро-Угорщина, вона давала можливість всім національним меншинам, які тут були, що робити? Розвиватися, функціонувати і створювати свою культуру, традицію. Факт? Факт. Гарно стає одна група, от у двох вам роблять фотографію.